Вітаю всіх, хто разом з нами. Це «Екологія успіху» і я, Вікторія Федоренко. Чоловіки, сьогодні ви у центрі уваги. Більшість проблем у стосунках між жінками і чоловіками виникають із-за того, що ми різні. Кажуть, що ніби ми із різних планет. Як говорити про здоров'я чоловіків, про їхню силу і енергію, і як знайти порозуміння у такому пікантному питанні, дивіться далі у нашій програмі. Тривалість життя чоловіків в Україні набагато нижча за жіночу. Вочевидь, чоловіки часто нехтують своїм здоров'ям, вбивають себе алкоголем і тютюном. А ще вони важче долають життєві труднощі, мають зазвичай нижчий поріг вразливості до стресу. Боляче переживають поразки і в інтимному житті. Чоловіча сила багато в чому залежить від рівня тестостерону. Та через постійну напругу і психічні перевантаження цей рівень знижується. Встановлено, що адреналін і норадреналін гормони стресу нищать його. Якщо ж в організмі чоловіка немає вільного тестостерону, немає і потенції, що унеможливлює народження дітей. Для подружжя це стає тяжким випробуванням і збільшує кількість розлучень. Також веде до розвитку комплексу неповноцінності та психосексуальних розладів. З огляду на медичну значимість проблеми в країні необхідна розробка дієвих заходів, спрямованих на попередження цих патологій, їхні ранні виявлення і адекватне лікування. Що робить чоловіків безсилими і як з цим боротися? Про це сьогодні лікар Андрій Гурженко. Андрій Гурженко – лікар-сексопатолог, репродуктолог, уролог. Веде наукову діяльність на базі лабораторій і наукових центрів Національної медичної академії імені Богомольця, Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, Інституту урології України у сферах андрології, урології, репродуктології, онкології, сексології, пластичної та відновної хірургії. Автор 47 наукових робіт, з яких 7 написані самостійно, а 5 були опубліковані в зарубіжних виданнях. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії. Доброго здоров'я, пані Вікторія. Це вже у нас друга програма, і вона стосується непростого питання здоров'я чоловіків. Коли починаються оці проблеми у чоловіків в інтимному плані? Пані Вікторія, проблема складається в тому, що проблеми інтимного життя, інтимних стосунків у чоловіків можуть виникати з 18 років. Але сьогодні ми говоримо про чоловіків, які вже вступили в клімактеричний період, і це чоловіки від 40 років. Всім відомий загальний фактор того, що після 40 років життя чоловіків кардинально міняється, і з кожним роком наступному кількість гормонів буде зменшуватись, і статевий потяг також може мінятися. Окрім того, питання інтимності, питання статевого потягу, статевого життя у чоловіків напряму залежить від сексуальної конституції чоловіка і жінки. Загальновідомий факт, що жінки та чоловіки з схожою конституцією сексуальною, вони мають ідеальні інтимні стосунки, тому що для когось стосунки інтимного характеру один раз на день – це є чудово, а для когось один раз на місяць. І якщо в такому випадку жінка більш має високий сексуальний рівень, а чоловік менше сексуальний рівень, такі сексуальні стосунки будуть менш прагматичними і менш перспективними. А як гормони впливають на статеве життя у чоловіка? Проблема в тому, що гормональний фон чоловіка, як і гормональний фон жінки, з життям змінюється. Всім чудово відомо, що в дитинстві кількість тестостерону невелика, і з роками ця кількість тестостерону зростає. Біля 40 років у чоловіків кількість тестостерону починає зменшуватися в прогресії практично на 1-2% на рік. І продовжується це фактично до кінця статевого життя чоловіка. Деякі чоловіки можуть жити статевим життям навіть і в 60, і в 70, і навіть в 80 років. Тому що в нашій практиці були пацієнти, котрі жили статевим життям після 80 років. Тобто такого певного ритму немає? Це суто індивідуальний ритм. Так само, як і гормональний фон чоловіка, це індивідуальне питання, і вирішується воно лише індивідуально з кожним пацієнтом. Тому що гормональний фон, від цього залежить не тільки гормони, як тестостерон, від цього залежать і жіночі гормони, які також виробляються в організмі чоловіка. До гормонів, які відносяться до саме статевого життя, можливості проведення статевого життя, визначення статевого потягу, так називаємого лібідо, це і тестостерон, і ЛГ, і ФСГ,
Це гормони естрадіол і пролактин. Таких гормонів доволі велика кількість, і пацієнти, які все-таки звертаються за медичною допомогою до урологів або сексопатологів-андрологів, ми обов'язково набираємо ці гормони для того, щоб знати фактичний рівень гормонального статусу чоловіка для корекції. Але ми маємо пам'ятати про те, що з роками у чоловіків виникають не тільки проблеми з гормональним фоном і гормональним статусом. Є доволі велика кількість проблем, пов'язана зі здоров'ям. Це неправильний ритм життя, це короткочасний сон, неспокійний сон, це перевтома на роботі, проблеми на роботі, це загальнодержавна проблема, наприклад, така, як за останні півроку COVID-19, пандемія. Тобто чоловіки піддаються певному стресу, і все ж таки, як від цього стресу звільнитися їм, щоб не проблема в тому, що стресу стосунки. Піддаються абсолютно всі. І чоловіки, і жінки, і діти, кожне створіння земне, воно піддається. Але на чоловіків це, напевно, впливає сильніше, ніж на жінок, тому що жінки ніби витриваліші. Саме так. Але питання в тому, що тягар відповідальності на плечах чоловіків, як правило, більший, ніж на плечах жінок. Нормальний чоловік відповідає за свою сім'ю, забезпечення сім'ї і допомогу жінці. Хто така жінка для чоловіка в ідеальному розумінні? І в інтимному розумінні це також співпадає. Якщо ця жінка забезпечує повноцінне домашнє життя чоловікові, він ніколи не подивиться наліво і він ніколи туди не піде. І їх інтимні стосунки, навіть якщо в них доволі різна сексуальна сексуальні характеристики, фактично в такому випадку їхнє інтимне життя буде задовільне. Ми не кажемо про ідеал. От таке питання. Чому молоді жінки вибирають дорослих чоловіків, молоді дівчата? На це запитання є декілька відповідей. Справа в тому, що молоді дівчата вбачають в чоловіках не тільки сексуального партнера, але і мудрого партнера. Деякі дівчата вибирають чоловіків на кшталт свого батька, якщо такі є. Але останні проблеми нашого віку – це проблема неповноцінних сімей. І жінки, дівчата, вони не отримують саме батьківської опіки, і її шукають на стороні від інших чоловіків. Тому в цьому випадку жінка вибирає чоловіка собі як сексуального партнера більш дозрілого, чоловіка, в якого є фінансове становище, і, як правило, такі чоловіки вже мають своїх дітей. Тому в такому віці, в 18, 20, 25 років, жінки не задумуються про те, що вони хочуть мати дитину. Вони хочуть мати стабільні сексуальні стосунки за можливості чоловіка, а корекція сексуального статусу чоловіка – це абсолютно нормально і абсолютно реально в наших умовах. Крім того, вони хочуть мати своє фінансове забезпечення. Тому таке питання на даний момент, воно актуальне. І саме цікаве те, що в історичних фактах, як на теренах України, так і на теренах усього світу, такі стосунки вважалися нормою. 18 століття, 17 століття, дівчата в 15 років одружувались на чоловіках 30, 40, 45 років. І це рахувалося нормально. Дивіться, ну а якщо чоловік потім не може задовільнити цю дівчину, і як позбутися того стресу від втрати своєї чоловічої сили? Як правило, такі стосунки, вони недовговічні. Є, звісно, випадки, коли стосунки між дівчиною 18-25 років з чоловіком після 40, вони сімейні, довговічні, але це, скоріше, низький показник відсотку, тобто 5-10% загальної когорти. Порядку 90-95% таких пар, вони з часом розходяться. Тому що у жінки виникають потреби в більших сексуальних необхідностях, у чоловіків навпаки вже немає можливості задовольняти молоду особу. Крім того, такі моменти, пов'язані з статевим життям чоловіка, вони вирішуються за допомогою спеціалістів, урологів, сексопатологів, андрологів. Тобто проводиться фактичне дослідження як гормонального статусу, про який ми казали, так і фізикальних методів обстеження. Тобто робиться обстеження доплерографія статевого члену, і дивляться по фактичне кровонаповнення кавернозних тіл швидкістю кровотоку, як артеріального, так і венозного. Справа в тому, що після 40 років у нас приєднуються у наших чоловіків і проблеми як з артеріальним тиском, так і фактично з еластичністю судин, з цукровим діабетом. І таких захворювань дуже велика кількість.
Тому при правильній корекції ми отримуємо правильні результати. Це нормальну, стабільну ерекцію і можливість закінчити статевий акт. Тому що в чоловіків після 40 років статевий акт є пролонгованим. Крім того, не кожен статевий акт після 40 років закінчиться фактично еякуляцією. Але не всі чоловіки визнають свої проблеми і не всі звертаються до спеціалістів. Як з цим бути? Проблема в тому, що наші чоловіки, вони сором'язливіші за чоловіків європейських країн, таких як Франція, таких як Італія, Німеччина, американського континенту, Канади, США. Тому в даному випадку чоловік має розуміти, що коли він має проблему зі здоров'ям, він має йти до лікарні і вирішувати цю проблему. Проблема статевого життя, вона точно така ж, як проблема цукрового діабету, як проблема артеріальної гіпертензії, як проблема травматологічна. Коли людина зламала ногу, вона йде до лікарні, вона сама не лікується і вона не переживає це в себе вдома. Так само і проблема інтимних стосунків між чоловіком та жінкою. Але фактично ці проблеми мають вирішуватися лише парою, як в присутності чоловіка, так і в присутності жінки. Чому? Тому що статева функція і статеві відносини, вони є парною функцією. Ми не говоримо про різноманітність, полігамність чоловіків, ми не говоримо про можливість декількох сексуальних партнерів одночасно, що не є адекватно з точки зору нормальної фізіології, але з точки зору нашої бутності воно, в принципі, має місце бути. А які ще чинники впливають на здоров'я чоловіче? По-перше, це і психологічний тиск на чоловіків, тому що від чоловіків, як правило, вимагається більше, ніж вони можуть зробити. По-друге, це стан здоров'я чоловіка. По-третє, це фактично його емоційний стан, тому що проблеми на роботі, проблеми з машиною, проблеми вдома, проблеми з дітьми. І ці проблеми, вони є нескінченними, вони прямо впливають на сексуальне бажання. Уявімо собі ситуацію, чоловік вранці встає о 5 годині ранку, о 6 він вже їде на роботу, на 7 годину він вже на роботі, він відпрацьовує 8, подекуди 10, а в деяких випадках 12-16 годин робочого часу, повертається додому, в такому випадку такому чоловікові хочеться лише одного – спокою і спати. Тому є дуже велика кількість причин, які впливають на сексуальне здоров'я чоловіка і на можливість виконання своїх сексуальних обов'язків та функцій. Але ми маємо розуміти, що всі проблеми, які існують, вони вирішуються. Не вирішується тільки проблема одна – проблема смерті чоловіка. Допоки чоловік живий, він може вести статеве життя, якщо він того забажає, за однієї умови, якщо його фізичний стан це дозволяє робити. Зрозуміло, що психологічний стан також враховується, адже якщо немає бажання у чоловіка до інтимних стосунків, ерекції добитися неможливо. Тим паче, якщо чоловік не бажає після 40 років одну жінку, але бажає якусь іншу, то в цьому випадку ми не говоримо про еректильну дисфункцію і фактично про погіршення сексуального здоров'я чоловіка. Це вважається нормою. І як же їм підтримувати свою потенцію чоловікам взагалі? Кожен чоловік після 40 років має розуміти, що з віком він не стає молодшим, з віком він зіштовхується з різноманітними проблемами зі здоров'ям. По-перше, це психологічні проблеми, про які ми вже сьогодні казали. По-друге, це гормональні проблеми, які ми також сьогодні вже проговорювали. Але крім того, ми розуміємо, що після 40 років виникає вже проблема і серцево-судинної системи, виникає проблема гіперплазії передміхорової залози, і подекуди виникають проблеми з раком передміхорової залози, яка, на жаль, в Україні є не до кінця вирішеною з точки зору дообстеження пацієнтів. Тому що скільки пацієнтів звертаються до нашої клініки з тим, що рак передміхорової залози вже в 3-4 стадії. Чому? Тому що чоловіку піти до поліклініки і обстежитись вкрай важко. На це потрібно час, якого, як правило, немає. На це потрібно може, себе. Може, та ж сором'язливість чи лінь інколи. Якщо ми говоримо про сексуальне здоров'я, так. Як правило, чоловіки не хочуть говорити про свої сексуальні проблеми або про свої сексуальні негаразди. Їм простіше говорити про рибалку, про охоту, про що завгодно, але не про проблему.
Чому? Тобто вони відтягують цю проблему? Трішки, абсолютно вірно. І навіть якщо вона є, і це довготривалий процес, кожен чоловік має для себе зрозуміти, що проблема інтимних стосунків – це проблема не суто його, це проблема сім'ї. Тому що кожна жінка, вона хоче бути коханою, вона хоче бути потрібною. Який може бути найбільший комплімент для жінки? З точки зору андрології та сексопатології – це ерекція чоловіка до жінки. Якщо в нього є сексуальний потяг до жінки, це вже найбільший комплімент для неї. Тому що вона є найкращою, вона є чарівною, вона є потрібною. А який зв'язок харчування і інтимне життя? Може, є якісь такі секрети? Прямого зв'язку харчування та інтимного життя немає. Але ми маємо розуміти, що якщо чоловік не харчується адекватно, якщо він має безліч шкідливих звичок, надмірне вживання алкогольних напоїв, а зараз це доволі розповсюджена проблема, неправильне харчування фастфудами, це все є проблеми, які пов'язані з атеросклеротичними змінами, ожирінням, цукровим діабетом, алкогольною залежністю, а подекуди чоловіки, на жаль, на теренах України вживають і наркотичні речовини, ми вже не кажемо про куріння. Не тільки куріння табачних виробів, але й куріння заборонених речовин. Тому ці всі проблеми совокупні, вони мають вирішуватись чоловіком індивідуально та окремо. Якщо чоловік перестане вживати алкогольні напої в великій кількості, якщо чоловік почне харчуватися правильно, якщо він почне займатися собою, то його загальний соматичний стан стане кращим і можливість до сексуальних пригод буде задовільною. Тобто, чи фатальне старіння, оце старіння інтимного життя чоловіків, чи з ним можна щось зробити? Фатальне може бути лише одне – це смерть організму. Все інше коректується. Кожен раз, коли до нас приходять пацієнти з бажанням пролонгації статевого життя або саме пролонгації статевого акту з жінкою, ми радимо обстежувати пацієнтів, знаходити індивідуальні варіанти вирішення проблеми. В нас є пацієнти, які фізіологічно вже не можуть виконувати такої функції, але соматично їм можна виконувати хірургічні втручання, і в такому випадку це протезування статевого члена, яке забезпечить пролонгацію статевого життя, фактично поки буде дозволяти соматичне здоров'я пацієнта. Є пацієнти, які, на жаль, через певні травматичні моменти позбулися можливості нормального сексуального життя. Але, на щастя, хірургія на території України і на території інших держав дозволяє коректувати цю проблему і дарувати чоловікам та жінкам цей момент пікантного щастя. Чому є сімейні пари, які живуть довго та щасливо? Тому що в них є контакт, в них є порозуміння. Він знає, що хоче вона знає, що хоче він. Коли цього зв'язку немає, цей зв'язок потрібно налагодити. У нас були пацієнти, які мали певні нюанси в сексуальному житті. Вона – маленька тендітна дівчинка, 20 років. Він – 35-річний чоловік, в якого є все. Він – директор дуже серйозного бізнесу в Україні. Але на роботі він є начальником, а вдома він хоче підкорюватись. Але в неї немає бажання домінувати. І це питання вирішується сексологами та андрологами, а також сексологами-психологами. В такому випадку, після психокорекції, знаходяться компроміси для цієї сімейної пари, і все прекрасно, інтимне життя налагоджено, і майбутнє сім'ї збережено. Тому не потрібно ніколи здаватися, і не потрібно ніколи ігнорувати побажання своєї другої половинки. Якщо виникла проблема, то в такому випадку найкращим варіантом буде піти вдвох до лікаря, і вирішити цю проблему раз і назавжди. Тому що нехай інтимні стосунки, вони не основний камінь, на якому будується майбутнє життя кожної сім'ї, але невід'ємна її частина. І кохання, на якому будується кожна щаслива сім'я, воно має бути вічним. Тому що якщо б не було кохання, його б треба було обов'язково придумати.
Спасибі вам, пане Андрію, за те, що завітали до нас у студію. І я думаю, що ця інформація буде корисною не тільки для чоловіків, а й для жінок. А вам, милі жінки, мені б хочеться побажати кохання. Кохайте власних чоловіків, навіть якщо вони не просять про це. Тому що за кожним достойним чоловіком є завжди жінка, яка вірить йому, кохає його. Отже, ходіть здоровими, щасливими, усміхненими. Хай вам щастить.